Формадол – таблетки від головного болю. Спортивна фігура – жіноча мрія. Такі дівчата зазвичай підтягнуті та стрункі, але, як правило, мають невеликий розмір грудей. Отож, як додати об'єму в зону грудей та жіночності, покажу просто зараз. Прийшла ця спортивна дівчина до мене. Який запит? Спортивна дівчина прийшла на спорті. Я дуже багато тренуюсь, тому для мене важливо ще й переодягатися в сукні іноді. Навіть виходити у світ на концерти з друзями. Хочеться завжди надягнути якісь шорти і побігти. Оленечка, запит такий: сукні. Так. І трішечки підкреслити, збільшити зону грудей. У спортсменів, до речі, не все так просто і знаєте, круто. Їхні болі. Маленькі груди. Маленькі груди. Тож, дивіться прийомчики стилістичні, як зробити груди трошечки об'ємнішими. Запропоную три образи для нашої чарівної Каті. І в кінці Катя вибере саме один образ най-най. Отож, дочекайтесь. Отож, перший образ для Каті – це супержіночна така дівчача сукня довжини міні. У нас тут спортивна, дуже струнка фігура, тому додаємо сміливо жіночних форм таких рукави, ліхтарики спущені, це все дуже романтично. Оскільки фігура струнка, ми сміливо додаємо об'єм, бачите, такі зборочки по всій сукні. І не бійтесь, ви можете сміливо додавати об'єм по всій фігурі. На грудях, на талії, на стегнах. Це виглядає грайливо, легко, по-дівчачі. Мамочки, це мій спорт! Мама, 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 і ці плечі, сідниці, ноги. Це те, що треба. Спортивна, сучасна ляля. Катя, розповідай, чи ти щось носила схоже раніше? Я побачила, знаєш, от ці плечі, підкреслені сіднички і ноги, і я зрозуміла, що не тільки шортами, і лосинами, і джинсами можна все це підкреслити. Додали тобі трошки об'єму. Та, як тобі це виглядає? Оці рюшики, якщо немає великих стегон та, і сідниць, то воно не зробить гіпер щось велике. Просто підкреслила свою природну форму. Дуже дякую. Таких суконь дуже багато зараз в продажі, тому дівчата спортивними типами фігури. Звертайте увагу, не бійтеся додаткових якихось рюшечок і складочок, вони навпаки ще більше прикрасять вашу фігуру. Наступний образ для Катерини, оскільки вона нас багато займається спортом на вулиці теж, тому має засмагу. Я підтримала цю засмагу яскравими кольорами, додала в цей образ спідницю атласну в тон взуття в нас, таким чином ми видовжуємо ноги. І ще є тут у нас сорочка, теж яскравого кольору, без рукавів. Таким прийомчиком для тих дівчат, в кого невеликий розмір грудей, можна додавати такі настрочки на грудях, які додають цей об'єм і балансують фігуру. Це суцільний виклик по кольорах. Я дуже люблю рожевий, фіолетовий колір, але ніколи не могла їх так поєднати. Навіть не думала, що так можна. Дуже круто. Катя, як тобі цей яскравий образ? Ти знаєш, Оленко, дуже класний, потужний виклик. Я люблю такі кольори. Я ніколи не поєднувала рожевий з фіолетовим. І з такими яскравими підборами, ну це просто агінь. Ти коли-небудь носила щось подібне з якимись такими деталями, блуза, текстурою? Щось такого плану було і довга спідниця, але під кросівки. Тут новина для Каті вдягнути підбори. Фінальний образ для спортсменки Каті – це жовта яскрава сукня з рюшею на грудях. Це теж гарний прийом для дівчат з невеликим розміром грудей. Це буде додавати образу грайливості, такої дівчачості, легкості, особливо влітку. Сукня в нас довжини міні, поєднала з коричневим взуттям. Це дуже гарне поєднання, таким чином ноги виглядають ще довшими і є цікавий контраст кольорів. Це в нас ляна сукня, в якій буде не гаряче під час прогулянок.
Яка вишуканість, одночасно підкреслюються і сіднички, і довгі ноги. Які круті форми підкреслюється сукня. Супер. Катя, які враження твої від цієї сукні? Ти знаєш, Олен, в мене ніколи не було сукні із ліхтариками, такими відкритими плечима. Бретельки були, там рукавчики так, але це просто топчик. Я зрозуміла, що плечі треба показувати. Куди б ти так пішла в цій сукні? На джаз на даху. Ох, як романтично. А зараз саме інтригуючий момент. Катя вибере один образ з трьох. Отож, що тобі найбільше сподобалось? Я обираю образ номер один. Чим саме тобі сподобався саме перший образ? Мені перший образ подобається тим, що вимальовуються ноги, сідниці, талія. За рахунок наших ось цих отрюшів, там трішечки присутні вони, теж об'єм є в районі грудей. Отож, дівчата зі спортивним типом фігури, сміливо одягайте сукню довжини міні, оголюйте свої плечі, ноги, але не все разом. З 28 серпня суспільно-корисний проект на 1+1 Україна. Ми розкажемо нові історії реальних людей. Я готовий був ночувати біля каналу. Ви у мене остання надія. Ми дуже просимо чоловіком про допомогу, щоб розібратися у резонансних справах. Крістіна не могла відкрити двері. Він дійсно міг приперти двері палицею. Перетворити проблеми на план дій. Ми повинні від проекту звернутися до Генеральної прокуратури. Повідомити соцслужб. Допомогти шукати вихід, битися за правду. Мріяла, що знайду сестру. Тепер нарешті я не сама. Задля зміни країни на краще. Ми прийдемо на поміч у розв'язанні складних питань. Суспільно-корисний проєкт «Говорить вся країна» з Олексієм Сухановим. Новий сезон з 28 серпня о 19:30 на 1+1 Україна.